почесна сходинка у рейтингу найбільш забезпечених чиновників дістається секретарю Кривого Рогу Сергію Маляренко. Чиновник за 2017 рік заробив майже півмільйона гривень. Саме таку суму він вказав у своїй декларації. При цьому річний оклад президента України склав 336 тисяч гривень, а прем'єр-міністра – 435. Свій дохід чиновник пояснює просто – заробляв роками. Адже на посаді секретаря він вже 12 років. Ну, здесь вот такая зарплата, наверное, оно как-то соизмерялось с той ответственностью, с той работой, которая идет. Кстати, у меня выслуга, наверное, на госслужбе большая. С 2006 года я секретарь городского совета, с 2002 года я депутат. А обігнав Сергія Маляренко харківський секретар міськради Олександр Новак. Йому дістається золото. Чоловік на своїй посаді за рік заробив 670 тисяч гривень, а ось бронзу та почесне третє місце посідає секретар Львівської міськради Анатолій Забарило. Він за рік отримав 474 тисячі. Політологи говорять, електронне декларування допомагає чиновникам легалізувати своє майно та гроші. К сожалению, пока что реформа электронного декларирования стала реформой электронного декларирования и позволила банально легализировать незаконно имущество и средства наших чиновников, которыми они и раньше пользовались, но боялись. А сейчас они эти пользуются легально, потому что оно уже есть в них в электронных декларациях. Секретар міськради Дніпра Олександр Санжара задекларував річну зарплату в розмірі трохи більше 437 тисяч гривень. І тому у рейтингу найбільш забезпечених чиновників він посідає четверту сходинку. Політологи запевняють, декларанти не бояться вказувати свої доходи, майно та машини. Адже ніхто не буде дізнаватися, де саме вони заробили свої мільйони. До відповідальності їх ніхто не притягне. Почему еще политики, мне кажется, декларируют, и они понимают, что это дальше не имеет какого-то эффекта? Потому что ни один политик не понес ответственность за декларации, которые он подавал в прошлый раз. То есть у нас, на самом деле, электронные декларации превратились в то, что называется нулевые декларации. То есть, да, мы увидели часть, маленькую часть, на самом деле, богатства части политиков. Но дальше Национальное агентство по противодействию коррупции не проводило ни одного действия, да, по привлечению, по этих политиков за полученные, в общем-то, доходы. А ось останнє п'яте місце дістається Ярославу Нищику, секретарю Черкаської міськради. Чиновник вказав у декларації лише дохід дружини, а це більше 170 тисяч гривень. При цьому у самого пана Нищика задекларовано лише 1500 доларів готівкою. Експерти говорять, електронне декларування допомагає українцям побачити, хто скільки заробляє та як збільшується дохід чиновників щороку. Карина Гутяр, Микола Нечипоренко, підсумки тижня, перший міський.